Колеги, доброго дня. Офіційним медіа-центром Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас спікер – це Юрчева Оксана Русланівна, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. І тема брифінгу – розгортання пунктів незламності. Вам слово. Доброго дня, колеги. Під час постійних обстрілів ворогом об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі на території Миколаївської області, надважливим є питання забезпечення роботи пунктів незламності на території Миколаївської області для мешканців нашої області. Хочу сказати, що на сьогодні на території області функціонує 402 пункти незламності. Пункти незламності – це такі місця, да, взагалі, що це таке, щоб розуміли глядачі наші. Пункти незламності – це місця з тимчасовим перебуванням людей, в яких забезпечуються умови мінімально необхідні для забезпечення життя та здоров'я населення у разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення. Про що йде безпосередньо мова? Пункти незламності, вони можуть бути як стаціонарними, безпосередньо знаходитися в приміщеннях, так і мобільними. Це можуть бути або палатки, намети. Ви можете їх бачити, як правило, біля частин ДСНС. Або можуть бути мобільні пункти незламності, також, як правило, це автомобілі, які використовують управління ДСНС Миколаївської області. Безпосередньо хочу сказати про те, що незалежності чи пункт незламності є стаціонарним чи мобільним, він має відповідати ряду вимог, які визначені постановою Кабінету міністрів України. Вони зазначені в постанові від 17 грудня 2022 року номер 1401. Безпосередньо, що мається на увазі? Да? Кожен пункт незламності має мати відповідні альтернативні джерела, безпосередньо, які не необхідні для забезпечення життєзабезпечення населення. В першу чергу, звичайно, це засоби автономної генерації, це генератори, відповідно з укомплектованими кабелями для зарядки пристроїв. Так? Окрім цього, також мають бути альтернативні джерела опалення, це можуть бути балеріани, це можуть бути обігрівачі, тобто в залежності від того, що може забезпечити відповідна територіальна громада. Також, звичайно, що для відповідних генераторів має бути запас палива на певний час. Звичайно, що всі пункти незламності мають бути забезпечені доступом до інтернету з метою отримання оперативної інформації і для того, щоб постійно перебувати на зв'язку. Це можуть бути як інтернет-мережа за допомогою технології ПОН, оптоволокно, яке може функціонувати практично і без світла у разі, якщо у відповідного інтернет-провайдера є генератор. Також це можуть бути старлінки, деякі з пунктів незламності на території Миколаївської області забезпечені старлінками. Також мають бути засоби освітлення, це мають бути як і вуличні засоби освітлення, так і внутрі приміщення для того, щоб люди, звичайно, могли нормально себе відчувати. Також це має бути обов'язково аптечка з кількістю таких основних медикаментів, які мають надаватися у разі потреби для тих осіб, які звернулися до пунктів незламності. Також хочу сказати про те, що обов'язково в пункті незламності має бути куточок матері і дитини, тому що ми розуміємо, що до пунктів незламності можуть звертатися також і жінки з маленькими дітьми. Також пункти незламності мають бути забезпечені відповідними облаштуванням для можливості використання пунктів незламності особами з інвалідністю, маломобільними групами населення. Звичайно, що це має бути засоб пожежогасіння, які, не дай Боже, у разі настання критичної ситуації в пункті незламності можуть бути використані. Також, звичайно, це і меблі, і стільці, в залежності від того, на яку кількість осіб розраховані пункти незламності, запаси питної води технічної також обов'язково є в пунктах незламності, продукти харчування, засоби особистої гігієни, це можуть бути дитячі памперси і вологі серветки, пелюшки, туалетний папір і так далі. Ну і, звичайно, що стаціонарні туалети і місця, де, відповідно, можуть бути облаштовані автономними біотуалетами, тобто в залежності від того, що, чим володіє територіальна громада і що вона може зробити. Хочу сказати також, що на сьогодні 402 пункти незламності працюють на території області, готові приймати відвідувачів. Також хочу сказати, що
відповідальність за кожний пункт незламності несе голова територіальної громади. На сьогодні вони всі попереджені про це і знають про те, що на сьогодні робота пунктів незламності, забезпечення якісної роботи пунктів незламності, стоїть на одному із перших місць і має надважливе значення, враховуючи ту обстановку, яка на сьогодні є. Хочу сказати, що загалом протягом минулого року і цього року послугами пунктів незламності скористалося більше 70 тисяч осіб. І, звичайно, що це та послуга, яка дійсно є потрібною і життєво необхідною під час обстрілів критичної інфраструктури. Також хочу наголосити на тому, що ми сьогодні працюємо з бізнесом і закликаємо відповідальний бізнес також на території своїх об'єктів відкривати пункти незламності, тим паче, що, як правило, у великих мережевих магазинах, у відповідно на автозаправках є можливість зробити такі пункти незламності, враховуючи те, що є генератори, є під'єднання до інтернету, є можливість заряджати гаджети, є доступ до мережі. Тому, будь ласка, також запрошуємо вас, відкривайте пункти незламності для того, щоб ми могли якомога більше відкрити такі пунктів і забезпечити кожну особу, яка потребує такої послуги, особливо в умовах обстрілів критичної інфраструктури, в разі можливості достання блекаутів, щоб кожен з нас залишався на зв'язку, щоб ми разом працювали на перемогу і наближали цей час якомога скоріше. Дякую, колеги, за питання, будь ласка. Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, наскільки заклади соціальної інфраструктури, там лікарні, інші от такі заклади забезпечені от такими пунктами незламності, зокрема там генераторами, іншими речами? Пункти незламності вони можуть розміщуватися не обов'язково в закладах соціального захисту і медичних закладів, тому що медичні заклади вони в першу чергу надають допомогу медичну. З приводу соціальних закладів, хочу сказати вам, що кожен заклад соціального захисту, він облаштований генератором, є відповідний запас палива, ми за цим пильно стежимо. В минулому році за допомогою наших партнерів ми забезпечили генераторами. В цьому році також ми забезпечили можливістю, да, особливо можливістю бути забезпеченими паливом наші заклади з сценарним перебуванням осіб, це особи похилого віку, особи з інвалідністю. Тому на даний час є така можливість. Дійсно, в наших закладах є можливість зарядити телефони, під'єднатися. Тобто, якщо буде така потреба, то, в принципі, готові соціальні заклади надавати таку допомогу. Дякую. Колеги, є запитання ще до нашого спікера? Ніна Булах, Суспільне Миколаїв. Ви перерахували, що має бути в пунктах незламності. Чи буде це якось перевірятися? Чи ні? Так, звичайно. Перед тим, як ми запускали в цьому році всі пункти незламності, тому що влітку було, частина була пунктів незламності, вони працювали, частина були в такому сплячому режимі. З 1 жовтня всі пункти незламності працюють на території області, тобто таких вже немає, які перебувають в сплячому режимі. І, звичайно, що до 1 жовтня проводилася відповідна перевірка, був розроблений акт щодо наявності цього всього. І на даний час в нас є ці акти перевірки, які здійснювали органи місцевого самоврядування спільно з партнерами, тобто там були і громадські організації, і депутати місцевих рівнів. В даний час так дійсно такі перевірки відбувалися. В ході перевірок були якісь порушення чи ні? В ході перевірок було з'ясовано, що потрібно докомплектувати частину пунктів незламності певними засобами, так, і на даний час ті пункти незламності, які працюють, про які сказала 402, так, вони облаштовані всім необхідним. Але ми не зупиняємося, продовжуємо працювати над тим, щоб збільшувати кількість пунктів незламності, тому що ми розуміємо, що чим більше буде таких пунктів незламності, тим стабільніше буде робота загалом населення і можливості мати доступ до тих необхідних послуг, які надають пункти незламності. Дякую. Можна ще одне запитання. А як громадяни зможуть дізнатися, де знаходяться ці пункти? Чи буде створена якась карта, здається, так минулому році робили, чи будуть там оновлюватись оперативно дані?
ну, наприклад, який пункт доступний, який ні? Наразі Мінцифра працює над тим, щоб зробити загальну таку карту на території всієї України по пунктів незламності. От, хочу сказати, що стосується пунктів незламності в території Миколаївської області, то цю інформацію можна отримати в місцях самоврядування, в голів територіальних громад, в старостах, для того, щоб, ну, про запит. Враховуючи вимоги, на даний час одним із головних завдань є інформування населення про місце розміщення пунктів незламності. Тобто кожен голова територіальної громади знає про те, що він відповідальний за те, щоб проінформувати населення про місця пунктів незламності. Враховуючи безпекову ситуацію, є певні моменти, з приводу яких розміщення всіх пунктів незламності на одному ресурсі може мати негативні наслідки. Тому з цією метою ми проводимо альтернативний формат інформування через голів територіальних громад. Дякую. Олена Козубовська, Інквісті. Ви назвали цифру у 70 тисяч людей, які скористалися пунктами незламності. Хочу просто уточнити, це кількість загальна по Україні, чи це ви саме? Ні, це я кажу виключно про Миколаївську область, враховуючи минулий рік. Цей рік, слава Богу, що в нас була не така складна ситуація, як в інших регіонах, але все одно в нас в пункті незламності, особливо в місті Миколаєві, користувалися попитом минулий рік. Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Будь ласка, Ігор. Ігор Чибісов, Свідок.Інфо. Розкажіть от алгоритм, якщо людина прийшла до пункту незламності, в випадку блекауту чи іншої надзвичайної ситуації, він зачинений, куди звертатися? Як правило, на пункті незламності, відповідно до норм і стандартів, да, має бути зазначено телефон відповідальної особи. Тобто всі пункти незламності мають бути відчинені. Якщо в разі він зачинений, особа може зателефонувати за цим пунктом. І, як правило, на пункті незламності зазначається ще два пункти незламності, які поруч є, тобто до яких можна звернутися. Але пункти незламності мають бути відкритими у разі, якщо така ситуація є, то необхідно звертатися або до департаменту соціального захисту населення Миколаївського, можна звернутися або безпосередньо до територіальної громади, до голови територіальної громади або до старости, хто відповідальний за цей пункт незламності. Всі ці моменти мають бути зазначені на біля дверей, біля входу до пунктів незламності. Дякую. Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Дякую, колеги.